В житті ким завгодно ти можеш бути, літати в космос чи спускатися з гір. Та статус є, який нелегко здобути, щоб всі називали тебе ювелір. Для цього треба всього небагато, щоб три принцеси тебе кликали, тато ювелір. Вір мені, а хочеш не вір, щоб три дитини і всі три то доці, таке міг створити лише ювелір. Хіба ця робота не делікатна? Один, два, три і всі схожі на тата ювелір. Ювелір, ювелір. Для тебе сьогодні всі ці аплодисменти, справжні шедеври.